Вимушена переїхати у іншу країну та спробувати адаптуватися до інших, зовсім незвичних умов – випробування для багатьох українців. Сьогодні ми спробуємо дізнатися у психологині, яка дуже добре розуміється на цих питаннях, тому що сама їздила за кордон. Це Оля Тимошенко. Ми дуже раді вас бачити в нашій студії. Членкиня Української спілки психотерапевтів і психологиня громадської організації «Форпост». Олечка, дуже раді бачити вас у нашій студії. Пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватися. Справді, дуже таке серйозне випробування випало на долю багатьох українців. Так. І поїхати до іншої країни, навчитись звичкам, вивчити мову, адаптуватися і тим більше почуватися себе так, як тут, то це взагалі неможливо, мабуть, так? Який взагалі от психологічний стан у тих людей, які поїхали? Угу. І що їх спонукає, попри те, що вони там забезпечені, повертатися там, де є бойові дії, там, угу, де є небезпека, де є сирени, з дітьми повертатися? Так, так. Дякую за запрошення, дякую за можливість говорити на дійсно важливу тему. Тільки хочу трішки поправити, я не за кордон виїжджала, тут. А, тут в Україну, на Західну Україну, так, зрозуміло. Як я кажу, відпочили трошки. Угу. В гарному місці було чисто повітря, було багато таких гарних, позитивних речей, але насправді є аспекти, які змушують повертатися. І часто це можуть бути такі об'єктивні речі, такі як там брак коштів, наприклад, а неможливість продовжувати орендувати житло, або неможливість знайти роботу. От. І це є, це впливає, але сьогодні хочу торкнутися таких аспектів саме внутрішніх, психологічних, що змушує, коли є і кошти, коли є можливість, а люди все рівно повертаються. І тут варто зазначити, що війна продовжує точитися всередині. Тобто значно простіше втекти від війни фізично, так, можна виїхати. А ті емоції, які ми забираємо з собою, те, що ми продовжуємо переживати, з цим впоратися буває значно складніше, аніж з об'єктивними якимись факторами. І так стається, що коли людина перебуває в такому процесі першої адаптації, ну, взагалі, коли є загроза життю, наші фізичні сили, психічні, ми повністю мобілізовані на виживання. Угу. І наші почуття, вони капсулюються, консервуються і відкладаються до кращих шляхів. А коли вже життя починає повертати на краще, коли, наприклад, там, за кордоном чи там, на Західній Україні вже знайдено там, відносно житло, що можна тривалий час орендувати, знайдена робота, начебто починає розвиднюватися, і тут раптом починає наша психіка ті консерви відкривати, ті капсули розриватися. То, так, Олечка, я перепрошую, так, зараз хотіла додати, то виходить, що коли, наприклад, закінчуються вже бойові дії, так, людина відносно в безпечному місці знаходиться, або коли закінчиться війна, то ми будемо отримувати ось такі... Буде нова хвиля. Так. Ось такі хвилі, так, хвилі стресів. Так. Можливо, це вже взагалі будуть якісь серйозні такі хвороби, ну, навіть, так? Чи що може бути? Ну, до чого нам готуватися? Навряд чи це будуть прям фізичні хвороби, але точно ми будемо знаходитися в такому процесі відреагування, переживання тих накоплених почуттів, подій, які ми переживаємо зараз. Ну, психологічні хвороби, так, я мала на увазі. Тобто психологічно так, ми будемо мати якісь негативні наслідки, так? Це з усіма буде таке. Це зараз про це ми можемо говорити про 100% людей. У кожного по-різному, залежить від того, які в людини адаптивні ресурси, наскільки сильне психічне здоров'я було до цих подій, так? І тут багато факторів, які впливають. Але точно, тобто, ну дивіться, от почалася війна. Ми всі перебували, ну, в такому мобілізації, так? І
там перші там 3-4-5 місяців ми всі такі згуртовані, налаштовані. Далі вже цей адаптаційний ресурс завершується і починається вже так трохи десь прикро, десь трохи депресії, ну таке депресивного стану я маю на увазі. Тобто вже там після півроку стає, може ставати складніше, аніж було на початку. І тоді може так даватися, ну чому вже ж так пройшов час, а погіршення стає тільки через... Погіршення може бути через деякий час. Так, угу. Пані Олю, я знаю, що у вас маленька дитина, так? Це малючок. І якраз ваш приклад ми можемо взяти, так? Як ваш психологічний портрет. Тобто це людина, яка змогла адаптуватися, в якої, попри те, що є різні негаразди і треба вистояти, у вас таке щастя з'явилося в житті. Ми вас вітаємо дякую. З народженням дитини. І якось з цим питанням, це ж треба було взяти малючка на руки, взяти і повести його дуже далеко, так, за багато тисяч кілометрів на Західну Україну. Так, ви так, там так, жили, там залишилися. Як адаптація пройшла? Ну, хочу сказати, що це такий процес, знаєте, непростий прийняття рішень. Тобто, тут важливо обирати пріоритети. Так? Тобто будь-яке рішення ми виходимо з власних пріоритетів. І тут пріоритетом стала безпека дитини. Не знаю, мабуть, якщо б не малюк, чи виїхала б я одразу, чи пізніше, чи взагалі б я виїхала, не знаю. Але коли на руках була ця крихітка, то точно пріоритетом була безпека. Так? Попри те, що не хотілося, звісно, що їхати, і сталася розлука з чоловіком. Тобто, але ну, це був пріоритет. А зараз? Ви ж повернулись назад. Так. А безпека все одно, не можна сказати, що стало набагато краще. Тобто, все одно ми розуміємо, і це що... це теж складне питання. Складне питання. Теж, от я хотіла якраз запитати вас, от що керує людиною, що керує її станом, коли вона приймає рішення. Те рішення було прийнято, зараз інше рішення. Так, чим так. ви керуєтесь і як далі? Ільшко, знаєте, це такі питання на моє особисте, звичайно. Я розумію, що особисте, звичайно. Але ж це може допомогти нам розібратися. І, можливо, хтось інший, в кого теж є маленька дитина на руках, зможе для себе прийняти інші рішення. Особисто я керуюся такими рішеннями про те, що в мене зібраний тривожний чемодан. Я усвідомлюю, ну, тобто, розумієте, я не... схиляюся до таких захисних механізмів, таких як заперечення небезпеки. Ну, там, знаєте, люди кажуть, ой, та ну, у нас тут безпечно, у нас тут не стріляє, або там, де стріляє, наприклад, там, у Харкові, ну, то стріляє на іншому краю міста, то нас не зачіпає. От, ні, я усвідомлю, небезпека є. Я буду реагувати відповідно до цієї небезпеки. Тобто, я розумію, що сюди там градами не дістають. Так? Якщо там, не дай Бог, війська підходять ближче, то перше, що я роблю, це ми там, можна виїжджаємо. Поїхати. Так. Ну, не можна, це точно так буде. Треба, так? Ну так, звичайно. Тобто, зважуючи ризики і свої можливості. Так? Тобто, я знаю, що якщо, там, не дай Бог, ситуація загострюється, загіршується, то я, відповідно, приймаю там, отакі дії. Так. Щодо своєї безпеки. Це, ось звичайно так. ж, кожна людина повинна розуміти, які в неї пріоритети. Так, що і на усвідомлювати. Так, тобто усвідомлювати свої страхи, усвідомлювати ризики, усвідомлювати цю небезпеку. Тобто я проти ну, таких імпульсивних дій. Ось мені тут погано, мені тут набридло, і я там візьму і рвану додому. Ну, тобто я за глибоке таке усвідомлення тих рішень, які ми приймаємо. Я за глибоке усвідомлення відповідальність. Тобто я розумію, що відповідальність наразі лежить на мені. І, ну, ось так. Оль, так, емігранти, які поїхали до інших країн, от вони на фоні того відносного забезпечення, а так. у них є і дах
над головою, у них є що поїсти, у них є невеличкі гроші, які їм країна вже дала. Так. Але вони нещасливі, вони нещасні, вони не знають, що їм робити і не можуть адаптуватися. Дуже важко людям. Так, що ними може керувати? Так. І чому саме вони в іншому випадку, коли вони приїздили, наприклад, до цієї країни відпочивати, почували себе зовсім інакше? Так. Що там спрацьовує? Коли ми приїжджаємо відпочивати, це зовсім інша історія, тому що це наш вибір, і ми налаштовані взагалі на відновлення ресурсів. Якщо ми переїжджаємо, якщо ми емігруємо планово, то це є, нам що керує? Покращення якості життя. Тобто ми хочемо жити краще, тому ми емігруємо. Зараз це ж зовсім інша історія. Це вимушене переселення. Тобто ми емігруємо через те, що є загроза життю. Так? Тобто це не є мій вибір. Я змушений. І таким чином, ну, це певний аспект, який дуже тисне і робить нас нещасливими, бо це не є мій вибір. Так? А другий аспект – це про те, що коли ми приїжджаємо, ми дуже багато втрачаємо і часто теж погано це усвідомлюємо. Ну, наприклад, якщо мені треба стоматолог, то я знаю, я звертаюся до свого стоматолога. Якщо мені треба консультація лікаря, то я йду до свого сімейного лікаря і я його знаю. Так? Якщо треба, якщо хочу відпочити, то я телефоную своїй подрузі, ми йдемо з нею в знайоме нам гарне кафе, яке ми знаємо, п'ємо там каву, наприклад. Але коли я переїжджаю, я не знаю, як, коли я хочу відпочити, це все втрачається. Немає ні лікаря, ні юриста, ні подруги. Тобто, яким чином відпочити? Треба якісь нові, тобто мозок постійно шукає нові шляхи відновлення, вирішення проблем. І це дуже важко, це дуже складно. Тобто імміграція – це певна така соціальна смерть. Коли людині треба відновитися в новому соціумі, на новому місці, в новому середовищі. Тобто це все почати з початку, так, по так, суті, так? Знайти так, себе, зрозуміти, що ви будете робити на цій території, в цьому місці, в цій країні, як швидко ви вивчите мову, як швидко ви адаптуєтеся, що ви зможете корисного принести цій країні, так? Тобто, щоб бути на рівні вже тих мешканців, які там є. Оце взагалі серйозне питання, тому що бути за кордоном неможливо, тому що ну, це ще одне таке важливе, болюче питання для переселенців, що ну, нас не сприймають там часто як рівних. Тобто багато чую від клієнтів своїх, що зверхнє ставлення може бути. І це дуже болісно. А скільки випадків, коли людина тут займала високу посаду, а там треба прибирати щось? Так, так. І треба себе інакше зовсім поводити. І звикнути до менталітету. І до тих умов, до того, що потрібно стояти в черзі, навіть коли ти хочеш потрапити до лікаря терміново. Так, тобто все це, воно впливає на людину і не дає можливості далі розвиватися. Це може відчуватися як приниження таке, так, як таке знецінення. Так. Так, так, абсолютно. І тому почуття чужородності за кордоном, коли не те, що не розуміють, деколи не хочуть зрозуміти ну, українців, так? І це дуже теж впливає і такий ще до такого але, фактор ну, тиску. Не будемо про все погане, тому що ми знаємо багато випадків, коли люди знаходили себе. Так. Вже на сьогодні пройшов достатній час, коли люди перший період знайшли. І коли вони можуть, наприклад, скласти перші іспити зі знання мови. Коли вони можуть вже знати, які контакти, де в них є. Коли вони можуть звернутися і до лікарів. І коли вони вже розібралися з документацією, яка їм приходить, особливо в деяких країнах, ходить постійно, там кожного тижня треба відповідати на ті запити, які дає держава. Коли вони вже знають, де брати гроші, як ними розпоряджатися, скільки треба витрачати і так далі. Тобто це вже такі плюси, які дають можливість людині непогано почуватися у будь-якому місці. Так от я про мотивацію. Ольга, останнє питання, вже дуже мало часу залишається. Як мотивувати себе на краще, якщо ви там залишились і не знаєте, скільки ж ви ще часу пробудете в тій чи іншій країні? Так, це дуже гарне питання. Це питання щодо наповнення сенсів.
тих подій, в яких ми перебуваємо. Коли є сенси, є такий чудовий вислів відомого психолога і психотерапевта Віктора Франкла. Якщо знати для чого, можна витримати будь-яке як. Тобто, коли я знаю, що я тут, тому що це та моя безпека і безпека моєї дитини, то можна витримати, знаєте, будь-які випробування. Я би радила, знаєте, частіше задавати питання, для чого мені таке випробування? Не за що, бо за що – це питання жертви. Так? І якщо я жертва, то я тоді відмовляюся від відповідальності. А коли я питаю це життя, для чого на мою долю випадає таке випробування? Що яким хоче бачити мене доля там, після цих випробувань? Тоді воно легше все це переживає. А це ж можна так собі взагалі інакше перелаштувати. Так? Можна зробити і ще такий висновок, що ви можете розвиватися, ви можете знайти себе в іншому місці. Тобто спробувати якусь мрію, можливо, в тій країні, де ви жили, ви не змогли реалізуватися, абсолютно, а там зможете. Так, так. Можливо, ви побачите і інші шанси, так, і знайдете їх і будете використовувати. Тобто так, на все можна подивитися з іншої точки, так, зору, з боку. Так. І так, коли це людина усвідомлює, то так, їй стає набагато легше. Так, так. Щоб бачити інші варіанти, так, і бачити в цьому позитив, важливо ще в першу чергу відновлювати ресурси. Тобто, якщо я геть виснажений, то, знаєте, у нас такі, як шори одягаються, і ми не таке тунельне бачення. Відновлювати ресурси, глибоко дихати, і тоді вже подивитися по сторонам і бути відкритим новому. Так, до нових відкриттів. Так. Ольга Тимошенко сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам, що дали можливості побачити інші шляхи вирішення будь-якої ситуації. Це знадобиться людям, які переїхали до інших країн. Дуже сподіваємося, що ви скоро повернетесь до рідної країни, до рідної України. І дуже хочеться, щоб ми швидше наближалися до перемоги. Ми всі робимо, кожен на своєму місці, усе, що можемо. Отож, дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І, звичайно ж, дивіться нас у Ютубі і пишіть свої коментарі. До побачення.